Hello, my dear friends. My name is Vicky, and now you are very close to Chernobyl zone. Так, ну що, давай, що у нас там, сосиски? А в нього, по-моєму, нема зубів. Сосиски малятко. Держи. Сосиски. Але він їсть. And again, we have some good help for people who lived very close to Chernobyl zone. It's pills and it's for one бабушка. She lived very close to the zone. It's some pills for some settlers from Chernobyl zone. It's for бабушка Соня. It's very expensive pills, but in Chernobyl zone no special place where we can buy it, and that's why we founded this expensive pills in Kyiv. У вас воно ще є чи вже закінчилось? Це отаке вам треба, да, тетя Соня? It's some food for people who lived inside of Chernobyl zone and close. Next, help to another person. Many bread. One of the most dangerous part of our walk is step in the ground, because can be minus. Step by step. Stas asked me. No problem. It's not a joke. It will be very big problem for us in future. Дружина його. Я Стас. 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 Да. Ага. Тільки, тільки там не взяли магнезію. Магнезію. А так усе є. Мені привезли 5 ягод. А ти що заказували всі? Присаджуйтесь. Начався гурок. Почалась ягода. Я позавчора 9 грибочків знайшла. Хай воно буде дві в кульочки маленькі. Майонез їсте чи ні? Не знаю, взяла, думаю. Ну от дасте комусь, якщо не їсте. Їде дочка, де я не роблю салату. Да, оце саме головне. І я вам взяла ще приправки, не знаю, треба. І отуди до ворот. Шкода викинуть красиві. Візьмете. Ні, це вам так. Безплатно, держіть. Це з Києва ж везли та роздали. Це ми з Києва вам привезли. Що нам його назад везти. Надумалась пойти у той, забачити з палкою. А куди ви йшли? По ягоди хотіла згадати. Лікарство бабушки ще. О, давай лікарство. Все, бабушка живе в такому домі. Бачите, яка старенька. А що тут у нас? Є цей ранній дідинок живий. Дротаверін, ну як ножка. Ага. Цитрамон, карвалол і аналгін. О, ну давай. Така базова хай буде. Не знала? І так то я не ціню, що? Ну, совсем ти а? Помагає? Отак. Ні, ну на вид уже у нас нормально. Так, на вид воно і тоді зійшло швидко, але в очах різало і боліло. І от у того це... Кістка. Але цілий місяць треба це капати. Ну не казала, що щось винімати треба, ні? Чи щось робити? Просто капець сказали. Що я затягнув із цим самим. Що поздно, як у Зубичка, ви знаєте, як я зараз по Києву поїхав. Док lives close to Chernobyl, and it's like a military policeman. Да? Собачка. In Ukraine it's dog. And I thank you, Matt Remchuk and Hansons, for money, because you guys helped to me, and I can help to people who live close to the zone. I bought many pills and products, and I have two trips with help to Chernobyl zone, and it's thank you for your help. Friends, my name is Vicky. I many years discovered Chernobyl zone. Friends, welcome to real prison of city Pripyat. Destroy. Please subscribe to my Patreon and my channel, and you will see very interesting videos and photos from the zone.